ніхто з ним нічого не робить. 3 години ночі, блядь, тварь. Не дає спати. Алкашин збудила тепер блюдок в шлями. Надеюсь, він здохне сьогодні, розб'ється. О, Блін, це стілаж з цими. Да, це що? Не поняв? Ну, там, я думав, що це не спеціальний якийсь стілаж для скаржень. 107 бар. Дивимося з Мелем щас відоси, йдемо кататися. Привіт, друзі! Я встав, почитав коменти під відосами, які в нас зовсім не вдохновляють. Негативні коменти, як завжди. У мене впадає кран в бані, в мене не було світла 2 дні. Але сьогодні я встав, і дуже класний день, мені подобається, незалежно, не від чого. Я не піддаюсь впливу негатива і на себе. І зараз вже в зашиті стою, от в трусах. Бо сьогодні дуже прекрасний день, тому що чуть-чуть підсохло. І незалежно не від чого, від того, що в мене кожен день ранок болить спина, болить нога, спина хрустить, все впадає, нема денег, все, блін, поломане, але все дуже класно, мені подобається кожен день. Не враховуючи на те, що із-за носа я не сплю, хто знає мої проблеми. Дуже важко, я лягаю в 5 ранку, в 4, задихаюсь, коли лежу на спині. Повторна операція мені не допомогла. Дуже багато проблем, взагалі не хочу їх обсуждати, бо це тільки усугубляє проблему, краще якось так жити. Бачите, так я важко дихаю. І знімати відео, кататися, тому що це мені дуже подобається, це круто, це саме головне. З погода. Мокро, але висохло. Голуб, ти куди? До мене? Це моя школа. Приїхав на нижній мокрий забрати братана. Привіт. Гоним? Да, гоним. Спотом, ясно, що тут щось годне. Ніндзя дроп, я думаю. Блін, хази, чи переприну? Просто не знаю, чи переприну. Скоро треба. Ну, в принципі. Та ні, ну, в принципі, тут фігня, реально фігня. Просто, блядь, треба пригнутися. Йобаний стыд. Тож є карточка, як нема, ну, всі. О, знімаю. Final Cut Pro в уголочок. Привіт, народ. Красний нос, надо чорно-білий екран зробити. Приїхав, якщо з катки, просто на дворі холодно. Ніхто не катається, звісно. О, дивіться, який гарний зразу там. Коротше, так. Розказую сюди, бо в GoPro, якщо дивиться, якийсь негарний, не знаю. А тут справжній. Такий, як має бути, прекрасний. Коротше. Ми з мамою виїхали в 4.30. Виїхали в 4.30 з дому, при тому, що в 6.30 вже темніє, тобто час у нас не було нормально покататися, але ми взяли себе відеокамери, GoPro 2 штуки і вирішили щось зняти. І поїхали по району, тільки виїхали по району, відразу знайшли дропчик, невеличкий, маленький. І я не хотів пригати, бо там мені незручно, я не люблю баньки через забор, ну якби не треба їх. Треба пригати, за цього я пригну, бо треба. А я просто після, не, сразу перший трюк, і баніки високі, надо зробити через машину. Коротше, і я пригнув, в общем, нормально. Розкатались, я поїхав далі, зняв на GoPro лінію і знайшов таку, не знайшов, дуже круту лінію, яку ми просто, знайшовши її, я зрозумів, що якщо зняти цю лінію на відео, можна приймати участь в GoPro контесті і виграти $1200. Тим більше для України це взагалі нормально. Я предложив Мелою,
Ми поїхали, я його підбодрив, бо він не любить плашмяки, я його оговарював. І він настроївся їхати, і коли ми доїхали до нужного моменту, до середини лінії, він не пригнув. Нічого страшного, малий хороший, молодець, але, ну, не пригнув. Отстой, коротше, лажа. І пізно вже було перезнімати, вже потемніло, я вирішив все-таки зняти для себе, потім думаю, в день пересняти, уже сам, навіть. Але реально потемніло, я пробив колесо, коротше, неприятна ситуація, але із-за цього ми не зняли лінію, коли знімемо, якщо знімемо, а щоб зняти цю лінію, я знімаю зараз відео, щоб попросити вас змотивувати моїх друзів, помогти зняти, помогти зробити, помогти пригати, щоб вони пригали, катались, промотивувати мене, от зараз я інше відео вставлю, як я про це говорю. І коротше, і зараз я покажу вам те, що ми зняли. Лайт. Хто що може, хто не може, але я впевнений в Мелою, наприклад, що він може все робити, все мочить, але йому треба мотивація, тому, будь ласка, дайте йому підписуйтесь на нього, на його відоси, я не знаю, там, говорить, що він може, тому що я можу сам кататися, але щоб був більший прогрес, щоб це прям наплив енергії цієї створювати, потрібно, щоб була, в мене були друзі. Алло? Нічого, я знімаю відео. Да? Ну, давай це. Приходь. До мене? Куди? Угу, давай. Коротше, це. І, ну, треба мотивація для інших хлопців. У мене вона є. Невичерпна. Я сам в себе вірю. Мені ніхто не потрібен. Я можу мочити, їхати, ставити мірові рекорди. Просто в мене нема можливості. Тракторів. Хороший. Ладно, тоді, коли вони побачать, що в них вірять, можливо, тоді вони почнуть кататись і знімати зі мною відео. Мені не прийдеться їх заставляти, як я робив все життя, тому що у нас вже підходить до кінця сезон, зйомка жесть 3 потрібно викладувати, в них немає вмілого матеріалу. Хочу, не хочу, ніхто не хоче. Все залежить тільки від вас. Від вашого негативу і від вашого позитиву. На мене він не впливає ніяк, так що можете не старатися там писати, що я лох, там ще щось. Я знаю, що я саме фігня. Можу мочити все, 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 то тільки дайте мені. Це називається ресурс. О. Все. До сьомого фільму, це не ясно, коли він вийде, змотивувати. Я знаю, що цей фільм точно змотивує на всіх нактання, але до нього потрібно якось змотивувати людей. Тому я викладаю такі відоси, щоб всі хотіли кататися і щоб вам було цікаво дивитися. Не знаю, важко. Ми пробуємо. Дропчик.
Пацани, що дивитесь на дропчик? Вона принадлежить, пацани, тут. Я купив за 7, а типу стоїть десь. Да, стоїть десь 12. Друга взяв. А ти дика? Алло? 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 Мелодь дзвонив. О, привет, братан, я тут лінію знімаю якраз свою. Блін, ти бачив? Бачив, де я тобі зацепив. Це ти хотів показати? Блін, офігенну прильотку нас построїли, я нічого не знав про це, тільки бачиш, дві машини стоять. Бачив, як вона строїла. Диви, вона пригнуть прямо на цей склон, навіть не на ступеньки. Технічно, стріт. Ну, щоб машин не було. Тут забор, оцей, бачиш, дропав я колись. А, влево? Тоді в цьому, в жесті чи в страйді, я вже забор поставив. Trouble like you girl in a mosh pit. I lost it and that's the only way that we rock shit. Banging heads and ripping threads. Можна, типу, попробувати знайти ще щось. Это, мели. Давай, сделаем, давай. Давай, щас. Начинаем, давай, цю всю фігню. Давай, братан. Подожди, дай котел тебе. Блин, мы можем целую линию поехать туда до Арсена, снять, типа, ехать, понял? Ты просто, если настраиваешься, это все фигово. Ты просто едешь звідти и все, и ты едешь. Камеры включены, и ты не звертаешь. Ты просто сейчас дивишься откуда, и все, и уходишь, и дальше прыгаешь. А настраиваться, это все фигня, типа, не надо. Бо це високо, типу, і все, лучше не думай. Отсюда можна банік дьорнути, щоб на скорость. Вальнуть прям. Хлопці, побережіть себе життя прекрасно. Тож бережемо, наслаждаємося. Правда, не лише прекрасно. Щоб ще прекрасніше, це треба трьоху отсюда робити вже. А не просто прийти. Блять, если ты сейчас прыгнешь нормально, ты уже будешь знать, как трёху крутиться, такого чувствовать уже. Потом будешь свідомо думать, как потом трёху сделать. Прогресс. Куда? Все, идем на старт. Ты как хочешь? Что ты хочешь? Як? Ну, думаю, будем десь звідти ехать, я камеру одну заникаю тут, чтобы никто не стирил, чтобы снимали, я за мной поедем, сниму. А что, ты хочешь вообще там? Там с той перилки, монономену или всю склон приехать, не скорости, типа прыгнуть, будет прикольно. На GoPro, типа, від першого лиця. Похуй, чи ні? Давай так снімемо друг друга. Ну, я тебе і своєю камерою буду мати. Я деколи думаю, що, типу, трохи болить на всю голову. Коротше, це. Але це все нормально. Придумав таку лінію, що, типу, знаєш, зараз є конкурс GoPro. Якщо ми її та слати, можемо виграти штуку 200 баксів. Кожен місяць 200 баксів дається за лучшу лінію з GoPro сняту. Якщо ми зараз грамотно знімемо, коротше, ми в'їдемо в той вход. Вийдемо з цього входу, брязним плашмяк там, блядь, і давай ще, блядь, давай. І вийшли, типу, на GoPro ще сайт. Я тут ні разу не був навіть в цьому. Ну, просто заїдемо і вийдемо, тут проходний двор, тільки треба зразу заїжджати і гнати. Тут, типу, во, вход і виїзд, все, там охранник один-два стоїть, ми їх швидко обженемо, ну, перед ними. І поїдемо зразу на плашмяк. Ми йобнемо цей плашмяк
і це вже лінія, типу ад. Ну, я думаю, ми виграємо ці деньги. Ну, у нас буде шанс попасти в тройку точно. Щоб попробуємо? Ще одну полюбляю, бля, Паш. Жорсткий? Ти не пробився? Ну, буде скорість просто така, потормозиться чуть менше. Все нормально. Не забувай свою голову дурним. Паша пробує під'їжджати на блошмяк. Який він високий. Йоп. Йоу. Нормально, звісно, да. Для відоса в тебе вийде, ти постарайся. Блін, я просто взагалі не можу зосередитися на дропі. Зосереджуюсь на тому, щоб залетіти. Залетів, їдеш по парапету і пригаєш, все. Ох, мало скорості трохи. О! Ти перший їдь, давай сніму. Подивимося, що вийде. Давай. Блять, куди ти їдеш? Чувак, це ж на бок, виходить. Я думав, куди на бок? Напряму луч. Давай, давай, давай. Воно в два рази, прямо, прямо. Блін, стрьомно трохи, нормально. Чувак, давай. Ти вистави камеру. Давай, боже, стрьомно. Так довго настраюється. Я вже хочу щось інше. Хочу в туалет теж. Дивись, якщо ти там зупинишся на гаражі, я не зможу випрямити, я просто зліва поїду і сніму, як ти дропнеш сам. І поїдемо разом в супермаркет. Якщо ти зупинишся, щоб не портити кадр. Ну, якщо ти станеш там, впадеш, то ти вставай, йди далі, дропай, а я просто буду тебе знімати, добре? Бля, цей дроп єбаний. Давай, чувак, ми його зробимо. Давай, я вірю, давай. Так, о. Що, гоним? Подожди, то я ще не знімаю. Я тебе сніму нормально. Що, давай там знімати? Так, ти включив запись? Зразу випригнемо, що попали. Що, давай. Все, готов? Давай. Ти повна батарея, так? Да? Випригуй з ногами, з велика. Подожди, подаси мені руку. Держи. Там чувак уже якийсь дивиться, дід. Все добре, ми акурат. Ти готов? Так. Давай, Пашка, давай. Давай, Пашка. Давай, Пашка. Їдемо далі. Я знімаю. Давай, Мелик. Давай, ти зможеш, Мелик, давай. Є. Мелик. Молодець, чувак. Машина. Що, я заїжджаю, чи ти? Давай, я перший. Вон. Вибачте. Вибачте. А, чувак! Давай! Давай, ти перший! Давай, гни, да! Давай, чувак, ти зможеш, я вірю в тебе! Розслабся, дай там! Все буде добре! Все, тормозим! Давай, чувак, з першого разу! Давай, їдем! Їдем, чувак, їдем, давай! Давай! Все, давай, щас! Блять, чувак! Блять, яко! Ну, мило, яко хуй! Ти тільки що під'їхав і зупинився, ноги вистав, ти їхав, все тягало було, все. Ти нормально запринеш. Ну, це 10 метрів в тебе плоскості широко є, ти не запригаєш на рейл-райд. Це не то, що ти там поскользнешся. Тут ідеально все. Просто пригаємо, щас, давай.
Йдем, от сейчас стоим, все, едем. Дыши. Даже не дивись сейчас на него, забей. Просто едем и прыгаем. Забудь, что там. Он почти 3 метра на плоскость. Сможешь? Ну ты ж можешь, ты ж блядь, мелый. Мы экстремалы на какие-то домоседы, которые тут сидят. Ну, надо преодолевать этот страх. Что, давай? Подожди, подожди секунду. Там дети и вместе. Сейчас они придут, они уже уходят по ступенькам, сейчас надо ехать. Давай. Подожди, подожди. Да подожди. Что ждать? Солнце заходит. Мы реально для... снимаем же для всего, для денег, типа, то нам надо, чтобы картинка была красивая. Чтобы выиграть GoPro конкурс. Сейчас дети заценят, давай. Не буде плакати. Та не буде плакати. Хай він сидить на тих ступеньках. Все нормально. Вже йдуть опять люди, бачиш? Або зараз їдемо, або ніколи. Включаєш? Що, зараз? Та куди ти? Давай. Та подожди, там дивись, скільки людей. Там десь, мабуть, маршрутка якась, подожди. Та їдемо біля них прыгни. Чувак, давай. Ми фрірайдери. Давай. Ти випрыгнеш тепер п'яти по чоловіка, ти не будеш прыгати просто. Давай. Та подожди. Давай. Подожди. Ну, давай. Подожди, Міша. Прыгни, блядь, хоч на ступеньки, якщо тобі вже страшно. Я їбу. На ступеньки там пізде. Ну от іменно. Так що давай. Давай, щас. Все, ідеальне время. Я просто не прыгну. У мене щас... Давай, мелый. Невпевненість. Ти... Тебе не певнився, завтра ти будеш казати, о, надо їхати на роботу, ти хочеш цю штуку 200 баксів? Ти хочеш чи ні? От тобі вибір зараз є, ти вибираєш? Ні, ти не це вибираєш. Тут нічого такого нема, ти не вб'єшся, тобі відвечаю, нема трещини, все, все реально. Подивись, по сторонам вони не в дієташки вилітають. Все, давай, мило, збийся цю хуйню гору, давай. Включай, давай. Ми вже знімаємо ще сюди батарею. Просто ми зараз поїдемо і пригнемо. Запригнути, гляну, типа, уже на... Я просто запригую, я зосереджуюсь на тому, блядь, що я не думаю, куди там пригати, звідки пригати. Я просто, блядь, запригнув і все. І їдеш і пригаєш, похуй, як будто в тебе ззаді провалюється мір весь, пропасть. Де? Тобі нема путі назад, ні. Що, пробуємо? Кажи, щас або ніколи. Давай, Паша, ти зможеш, серйозно. Я ж хочу тільки як луч. Давай. Блять, ми зараз застаємо, на сука все затерпно і, блять, я тут зараз руки, гадапеся зламаю. З дропу. Давай, давай почнемо з цих плашмика цього. То ти міг його пригнути, кстати. Мене сечка. Давай, ще сідем. Я хороший. Я не зможу. Все? Блядь, скорости нема. О, да, нормально. Давай, сейчас сделаю. Сейчас? Давай. Ай. Тільки як супермаркета виїжджать сразу, типа стартуй вперед, не знімай мене, поняв? Біж на дроп їдь. Давай. Да, давай. Давай, готов? Давай. Опа. Гани, гани. Блять, твариться. Давай, поп. Давай, быстрее, ты, з'їжджай.
Все, иду! Стой там! Все, блядь, пиздец. Я пробился. Я пробился, линия не получилась. Короче, мы тільки що поїхали з Мелем просто по району розглядувати ситуацію. Дивитися теми всякі. Нашли плашмяки, ті через забори. Я не люблю через забори баню дергати, але я пригну через себе, бо знаєш, треба робити ці трюки через себе, проходить через себе. Навіть якщо тобі не подобається, це впливає на прямий розвиток твого катання в іншому стилі навіть. Шмяки пробив переднє колесо і не зміг доїхати лінію. Лінія длінна, просто случайно приїхали, знайшли, поїхали, подивились. Пару дропів підряд, є дуже цікава лінія. Я зараз може вставлю, типу, відос. Блін, у мене всі шпиці п'ять повилітали. О, а я не вмію добре шпицювати, у нас немає хорошого мастерства. Завжди велик розвалюється, кататися, прогресувати невозможно. Денег немає, все розвалюється. Короче, если буду клеить колесо, Мелый мне насос привезе, и мы поедем еще покатаем стрит. Но линию постараемся доснять. Але еще хочу вас попросить, це добавить Мелый в друзья ВКонтакте везде, дать его поддержку, что он хотел мочить, а то он в последнее время, у него просто нема мотивации. Напишите, что он вам подобается, что вы хотите, чтобы он мочил и бачить в него видео. Бо коли люди нічого не кажуть, не пишуть, не роблять компліментів, ти якби не знаєш, раді чого це все. Звісно, раді себе, я для себе вітаюся, але все рівно приємно, коли я підтримую. І, коротше, підписуйтесь на Мелея, кажіть, що він валив зі мною лінію, плашмяки пригав і не ссав. Владение языками. Ну и все, Мелый, работа отпадает. Це за що? Тобі остається сейчас приїхати лінію 600 баксов заробити. Або на плашмяку. Заробити. Ні, 600 баксов за день лише заробити, а потім поїхати на контест або ще знімати відео. Получить спонсор. Це просто газета. Мелый взяв Христос, є відповідь, газетку йому розповів. Тут яка стаття. Священнослужитель переоделся в бомжа и посетил свою церковь. Це відчайдушний вчинок. Мощно, це те, що ти треба знати. Обязательно. Жінка пережила чудо исцеления. Мелый, сейчас реально прочитай, будешь прийти по шмяк, я тебе кажу. Буду исцелять тебе цього. Исцелюсь, короче, такое, если что не будет. Мира по футболу. И Майкл Чан, обладатель Кубка Дэвиса по теннису. И Хуан Карлос Валерон, футболист, обладатель Кубка Испании. Что, не натягиваете? Не натягиваете, все добре. Треба тут вмещать. Ну, сместил Миша, все. Дякую, счастья вам. Здоровья. Короче. Смешное видео, ты видишь, что? Че ты смеешься? Але качество тягало на цьому. Це ця камера, представляєш, снімає так? Це маленька. Бо на комп'ютері в мене в 100 разів хуже, чим на телефоні.